робили, да, що де. Ну, приїжджали, там мірили з одної сторони, з іншої. Ну, зробили все. Всі сторонні предмети, які тут рівень нормальний, колодязь порожній майже. А всі побутові відходи, будь-які відходи, плюс ганчірочки всякі, бенти, все що завгодно, все потрапляє в каналізаційну мережу. Потім вони після цього скаржаться і кажуть, а чому воно у нас закупорене? Тут, мабуть, працювали вже, тому усунули. Але в основному це відбувається на виході з дому, коли поворотні колодязі. Ліньки виносити, він говорить, а я його просто опущу в санвузол, він пройде. А чоловік не один. А людина не одна. Воно тут накопичується, це називається закупорка або капачі ганчіркові. Коли хлопці працюють інструментом, дістають по кілограму, по два ось таких ось ганчірок. А коли показуємо абонентам, абоненти відразу ж розходяться по своїх домівках, тому що ніхто не хоче дізнаватись за собою цей нюанс. По-нормальному ця чистка називається аварійною, її взагалі не повинно бути. Якщо не потрапляє жодного стороннього предмета, то чистки немає. Труба перетином 100, в неї потрапляють сторонні елементи, сторонні, які в каналізаційній системі бути не повинні. Палички, ганчірочки тощо. І природно вода по трубі не проходить. Ось так. Нещодавно ми взагалі дістали рушник. Цілий рушник.